Друзі, усім добрий день. Сьогодні ми з вами їдемо в дуже цікаве місце, будемо отримувати автомобіль і все побачимо в цьому відео. Погнали! В нас на руках є вже документи, ось такі красиві номера гарненькі. Документація все на руках і поїхали, друзі. Ми з вами приїхали на головний залізничний вокзал місту Львів, площа Двірцева 1. Позаду мене ми зараз бачимо вокзал. От, він зараз є позаду нас. І ще також позаду мене, прошу дуже, ми бачимо прекрасний автомобіль, який сьогодні ми отримуємо, який ми вторгували на Манхеймі. Саме цікаве в цій машині це те, що він приїхав із номерами. Що з однієї сторони? Прямо із Штатів. Як це так вийшло, я не знаю. Ми маємо, звичайно, наші номера, які знаходиться в нашому автомобілі. Зараз цей автомобіль ще закритий. Роман пробує, тестує, та дійсно закритий. Ми зараз підемо наверх. Ми вже з вами це робили не перший раз. Підемо наверх, на другий поверх і отримаємо ці ключі. Автомобіль виглядає в нас біленький і красивенький. Машинка 16-го року, 25 тисяч миль пробігу, шкіряний салон. І це є, до речі, передмаксимальна комплектація. Всередину ми зараз з вами разом заглянемо. Отримали ключі, нам дали на руки, є два ключика, все як на фото. Маю надію, що зараз всередині будуть і коврики, і зарядне, якого, на жаль, не було на фотографіях видно. Є в нас документи, які нам передали, з номерами, і зараз ми починаємо огляд автомобіля. Ключики в нас в руці, Мерседес має відкриватися ось так, він так і відкрився. Так, далі. Що ми далі бачимо? Це ми ложимо сюди. Значить так, давайте ми якийсь огляд такий загалом зробимо, щоб воно було. Тут ми бачимо, що все класно. Стан добрий. Трішки є такий, бачите, це ніби не сильно. Дерево в нас тут лаковане. Ну, кому як подобається, я, чесно кажучи, люблю матове. Ну, це моя суб'єктивна думка. Ну що, ми бачимо, що в цьому варіанті в нас коврики вже є тут прямо, тобто вони не в багажнику. Так, бачимо, тут є керування, як звичайно в автомобілях, рікаровські так звані сидушки з підтримкою. Це класично. По чистоті ця машинка в нас, звичайно, в пилюці така, вона така трошечки, чи вона... Звідти ти така приїхала, чи то вже українська пилюка, я думаю, це вже значення не має, але по чистоті, звичайно, її треба буде трішечки підчищати, тобто це факт, це є факт. Так. От, є присутня кнопка старт-стоп, дуже часто люблять цю кнопку отак витягнути, сфотографувати, і потім цю кнопку, бляха, ми не можемо знайти, ну це реально якась жесть. В даному випадку ця кнопка є на своєму місці, це приємно радує. Ну, вигляд машинки загалом, якщо її помити, протерти, звичайно, що на 16-й рік, от чорний потолочок, до речі, по музиці є Харман Кардон, хто любітель музики, хто полюбляє музику, я думаю, він це буде, для нього це буде приємним бонусом. От, давайте ми ще заглянемо на задню сидушку. Задні коврики, бачу, також є присутні. Так, ось. Так, по чистоті її точно треба буде чистити і пилососити. Ну, загалом. А загалом все класно. Мається на увазі. І зносу автомобіль немає. Ну, при такому пробізі 25 тисяч, я думаю, немає права бути якийсь великий пробіг. Ось так воно все виглядає. Тут у нас крюк на місці. Більше нічого немає. Все те, що мало бути, воно так і є. На цьому ми наше відео завершуємо. Нема потреби більше щось показувати. Такий огляд для загального розвитку, в принципі, ми зробили. Загалом, що хочу сказати, друзі, якщо комусь потрібен якийсь автомобіль, звертайтеся. Я телефон зараз залишу на цьому, на екрані, внизу, справа, зліва, десь він буде. От, звертайтеся, кому потрібен автомобіль, допоможемо, привеземо, якщо треба, якщо автомобіль буде, скажімо, вдарений, там, під ключ, допомагаємо зробити повний супровід. З вами був Роман, ставимо лайк,
підписуємось на канал і не забуваємо нажати маленький дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. До побачення!